один десяток вареників літаків з'їв Микола Яковченко в образі Пацюка у відомій кінострічці «Вечори на хуторі» біля Диканьки. І хоча з того часу минуло 54 роки, земляки славного коміка готові повторити його гурманський подвиг. Розкажіть нам, звідки ви приїхали, скільки вареників наліпили і з чим ваші вареники? Ми проживаємо в місті Прилуки, представляємо дошкільний навчальний заклад номер 9. Дуже раді сьогодні бути на цій ярмарці і вважаємо, що це дуже потрібно, адже нам, ми працюємо з дітьми, і дітям нам потрібно прищеплювати любов і до історичного минулого, бажання бути до нього причетним і наслідувати традиції наших предків. Колектив нашого дошкільного закладу дуже старанно підготувався до цього ярмарку. Значить, наші дівчата приготували більше 150 штук вареників. Вареники з різною начинкою, з маком, із сиром, з картоплею, з вишнями, з капустою, з грибами. Всі дуже вміло працювали над створенням даних виробів. Вклали в них свою душу, любов, своє натхнення і з бажанням принести людям, нашим прилучанам, приємне, щоб люди радувалися і відчули свято. Хоч маленький я козак, зі вареників аж 5. Знаю, хто вареників вживає, силу і здоров'я має. Картопля, сир, капуста та навіть кропива. Хитрощі прилуцьких майстринь не знають меж. Підготовка до участі у конкурсі – справа не одного дня. Ми представляємо дошкільний навчальний заклад номер 3, військове містечко номер 12. Ми приготували 230 вареників із різними начинками. Це і дитячі фруктові вареники, козацька сила вареники, здоровецькі вареники з капустою, чарівні вареники з картоплею, вареники патріотичні вареники – символ України. Готувалися ми до цього конкурсу заздалегідь понад 2 дні заготовки, але сьогодні все ми свіже, все приготували з самого ранку і вчасно прибули на ярмарок. Вареники, вареники, спрадавна в Україні. Вареники, вареники, шанують і понині. Вареники із вишнями, вареники з черешнями, з чорницями, сулицями, смачними шовковицями. Вареники з капустою, картоплею і сиром. Їжте, люди, на здоров'я і живіть із миром. Ми представляємо кафе «Катруся». От це дитяче кафе, яке знаходиться в центрі нашого міста. Наліпили ми около 300 вареників. Вареники є 5 видів – з м'ясом, з капустою, з картоплею, з вишнями та з творогом. Сьогодні у нас такий визначальний день, як то кажуть, Миколин ярмарок. Це гарне свято, яке хоч якось може відволікти прилучан від буднів, создати їм святковий настрій. Стати грандіозною частиною кулінарної події в рамках Миколиного ярмарку бажають всі без виключення. І дійсно, оминути аромати вареничного твору під силу не кожному. Я представляю дитячий садок номер 29. У нас вареників багато, вони різні, десь близько, більше 240, я думаю, вареників буде. У нас вони різні, є і з картоплею, і з капустою, і з чорницею, і з сиром. Різні вареники, і вони всі дуже смачні. Свято таке потрібне і обов'язкове, тому що якщо є вареники на столі, то в Україні все гаразд. І всі щасливі, всі багаті. І тільки так можуть жити українці. Наші вареники дуже смачні. Ліпили ми всі гуртом, всім колективом. І наварили більше 100 вареників. І вклали начинку різноманітну. І з капустою, і картопелька з грибочками. І кожен ліпив і складав свою душу, своє серце, свою любов. Адже таке велике свято. Кожен має підтримувати на традиції свого народу. І смакування вареників – це одна з невід'ємних частин такого свята. 28 учасників вареничного двору представлять на розсуд прилучан свої кулінарні творіння. Секрети традиційної страви із перших вуст – гарячі, як і самі вареники. Може, вони й звичні, але я вже говорила, що вони створені руками, саме в них вкладена душа і любов наших людей. Вони приготовлені з душею, з любов'ю. От вони такі смачні, яскраві, як сьогоднішній день. Вони особливі тим, що кожен вклав свою частинку серця і своєї
моїй душі. І тому вони будуть смакувати, я думаю, всім. На передовій Миколаївського ярмарку козаки Міжнародного союзу козацьких сил. У святковий день вони частують прилучан духмяним кулішем та створюють атмосферу справжньої козацької фортеці. Прилуцький козацький полк МСКР сьогодні вирішив просто додати в такий праздник чуть-чуть позитиву, вивіз всю свою атрибутику, яка тільки є. Пушки, барабаны, флаги и так далее, и так далее. Это все для того, чтобы никто не забывал про наших дедов-казаков, чтобы детвора видела, с каким оружием они в свое время воевали, боронили нашу добротную землю. Также мы выставим кухню, в которой будем кулиш угощать всех прилучан казацкой именно стравой. Дорогие прилучане и гости нашего города, Миколин ярмарок до 115-ї річниці народження Миколи Яковченка проходить під гаслом «Хто, якщо не ти?». Сьогодні на ярмарку діють пункти прийому благодійної допомоги воїнам АТО. Нашим захисникам, мужнім воїнам, які стоять на сторожі кордонів нашої держави, знаходяться біля центральної сцени. Знаходяться на розі вулиці Київської та Вокзальної, на розі вулиць Київської та Юрія Коптєва. А щоб сьогоднішній ярмарок відбувся на славу, постаралося багато людей і організацій, і особливі слова вдячності линуть сьогодні на адресу ДОМ ТРК ТІМ, Центру заміського відпочинку «Княжий», Медичного центру «Катрін», Фуджі Мерлін, фотосалон, магазин «Комп'ютерний світ», магазину «Спортмастер», фітнес-центр «Драйв», товариство «Єврорад». Гарного ярмаркування, дорогі прилучани і гості нашого чудового міста над Одеєм. Вареники із м'ясом, щоб не хворіли ви час.